Я пропоную кожній політичній силі, яка представлена в обласній раді, взяти блок питань. Це абсолютно не означає, що та політична сила повинна виконувати якісь функції чи повноваження, які сьогодні надані виконавчій гілці влади. Але для тісної співпраці між представницькою і виконавчою гілкою влади, для координації роботи, от політична сила бере блок питань, ну, для прикладу, боротьба з корупцією. Бере блок питань цей. Один із варіантів можливий – це сьогодні ця політична сила дає координатора якраз співпраці між цими гілками влади і працює в цьому напрямку. На платній основі, значить, аналізує, готує матеріали, допомагає і підказує. Для чого це? Ну, для прикладу, якщо чергові будуть вибори, і для громадськості вони зможуть показати, що вони в даному напрямку зробили. Ну, також для прикладу візьмемо таку політичну силу, як громадський контроль. Вони на сьогоднішній день дійсно в цьому напрямку багато працюють. В тому числі я би їм запропонував ось цей блок питань. В даному випадку це і координація роботи і з правоохоронними органами. Я обіцяю цим політичним силам допомогу і сприяння, і в той же час прошу допомоги по цих напрямках роботи. Я розумію, що це також є сьогодні в деякій мірі, якщо політична сила береться за цю роботу, за той чи інший блок, це в той же час є і відповідальність. Але я закликаю не тільки робити сьогодні політичні заяви, що те не зроблено. Розкажіть, покажіть, допоможіть. Давайте не будемо займати позицію тієї тещі. Я не знаю як, але не так. Тому я закликаю всіх до такої тісної співпраці, політичні сили, представників депутатського корпусу різних рівнів. Що означає на платній основі? Це сьогодні обласна рада має право прийняти, якщо, для прикладу, беремо блок питань, ну, соціальний захист. Ця політична сила дає фахового свого представника, який розбирається і розуміє у цьому блоку питань. Обласна рада, це буде державний службовець, обласна рада бере його в штат, додатково вводить, це максимально буде, якщо так розглядати, нехай 4-5 одиниць. Це додаткові люди, це додаткове фінансування, це додаткові витрати. Ну, по-перше, можна дещо оптимізувати, переформатувати, але це будуть вирішувати депутати обласної ради, апарат обласної ради. І я вам скажу, що для того, щоб щось отримати, відчути позитивний результат, звичайно, треба десь понести і якісь витрати. Це буде з місцевого бюджету. Це буде високооплачувана людина в якому плані? Ну, десь на рівні керівника апарату обласної ради. Можливо, це також буде вирішувати сесія, нехай буде там 5 тисяч гривень в місяць. Ви ж розумієте, що за 1,5 тисячі, за 2 тисячі ніхто не буде працювати з такою ефективністю, якою ми на сьогоднішній день хотіли б це побачити. Це буде координатор між представницькою гілкою влади і виконавчою гілкою влади в штаті обласної ради. Є такий варіант, але це будуть вирішувати депутати обласної ради.